Ворони розумніші, ніж ти думаєш. Якщо ти один раз образив ворону, вона запам'ятає твоє обличчя на роки і розповість іншим. Ті ворони, які тебе навіть не бачили, вже знатимуть, що ти небезпечний. Ворони ховають їжу в десятках місць і пам'ятають кожне. Але якщо ворона помічає, що інша за нею стежить, вона повертається пізніше і переховує все в нове місце. У Японії ворони кладуть горіхи на пішохідний перехід. Машина проїжджає, розколює. Загорається зелене, ворона спускається і забирає. Вона зрозуміла, як працює світлофор. Її ніхто не вчив. Коли ворона помирає, інші збираються навколо. Мовчки, не чіпають, не їдять, просто стоять. Вчені називають це воронячі похорони. Чому вони це роблять, точно не знає ніхто. Наступного разу, коли побачиш ворону, просто знай, вона тебе вже запам'ятала. Ворони Нової Каледонії виготовляють інструменти. Не просто беруть паличку, вони її обробляють. Відламують бічні гілки, загинають кінчик гачком, щоб дістати личинку з-під кори. Це не інстинкт. Кожна ворона вчиться цьому від інших і вдосконалює техніку. В експериментах ворона на ім'я Бетті зігнула дріт у гачок, щоб дістати їжу з пробірки. Вона бачила дріт вперше в житті. Вчені були в шоці. Вони дали їй прямий дріт, і вона сама, без підказки, зігнула його об край пробірки, дістала їжу, повторила. І це не було випадковістю. Бетті робила це знову і знову. Жодна мавпа в подібних тестах не додумалась до цього з першого разу. А ворона додумалась. І це лише один вид – новокаледонські ворони. У дикій природі вони вирізають гачки з гілок пандануса. Причому форма гачка відрізняється від регіону до регіону, як діалекти в мові. Ворони на півдні острова роблять інші інструменти, ніж ворони на півночі. Це означає, що техніка передається культурно, від батьків до дітей. Не через гени, через навчання. Ми звикли думати, що культура – це щось людське. Але ворони доводять, культура – це просто знання, яке передається. І для цього не потрібна мова. Достатньо уваги. Більшість тварин живуть тут і зараз. Ворони – ні. В одному експерименті ворона навчилася, що певний камінець відкриває коробку з їжею. Потім їй дали камінець увечері, а коробку поставили лише вранці. Ворона сховала камінець на ніч і використала його наступного дня. Вона планувала на завтра. Вороні показують, ця картинка пов'язана з цією. Наприклад, маленький квадрат, великий квадрат. Потім дають нову пару – маленьке коло. Ворона сама обирає велике коло. Вона зрозуміла принцип такий самий, але більший. Це аналогічне мислення – те, що довго вважалося унікальним для людей і приматів. У Сіетлі дівчинка Гейбі Ман годувала ворон у своєму дворі. Через кілька місяців ворони почали приносити їй подарунки – гудзики, шматочки скла, сережку, навіть деталь від Лего. Вони залишали їх акуратно на годівниці. Одного разу мати Гейбі загубила кришку від об'єктива камери, і ворона повернула її наступного дня. Ворони розуміють ієрархію. Вони знають, хто з ким дружить у зграї, хто сильніший, кого краще не чіпати. Молоді ворони спеціально граються з тими, хто вище за статусом, будують зв'язки. Вони вміють і хитрувати. Одна ворона може відволікати іншу, поки третя краде їжу. Це потребує розуміння, що інший бачить і чого хоче. Повернемося до облич. Вчені з університету Вашингтона ходили кампусом у масках і ловили ворон. Потім відпускали. Через 5 років люди в тих самих масках виходили на вулицю, і ворони все ще кричали саме на них, а на людей в інших масках – ні. 5 років. І це робили навіть ворони, яких ніколи не ловили. Інформація передалася соціально. У багатьох тестах на інтелект ворони показують результати на рівні шимпанзе та горил. Але мозок ворони розміром із волоський горіх. Як? Їхні нейрони упаковані набагато щільніше. Менший мозок, але та ж потужність. Деякі нейробіологи вважають, що це найефективніший мозок на планеті. Ви колись бачили, як птахи розважаються? Ворони – одні з небагатьох істот на планеті, які роблять щось просто задля задоволення. Не задля їжі, не задля виживання, а просто тому, що їм це подобається. Її знімали на камеру, як вони катаються зі снігових дахів, наче на санках.
як підкидають палички у повітрі, ловлячи їх у крутих віражах, або як вони дратують собак, граючи з ними у справжній квач. Для науковців це найвищий показник. Гра означає, що в мозку є вільний ресурс. Це інтелект, якому вже замало просто виживати. Йому потрібен драйв. Ворони мають так звану епізодичну пам'ять. Вони пам'ятають не лише, де сховали їжу, а й коли. Якщо сховане м'ясо, вона повернеться швидко, бо знає, що воно зіпсується. Якщо горіхи, може почекати тижнями. Вона будує мисленнєву модель часу. Ворони – одні з небагатьох тварин, які стали розумнішими завдяки людям. Місто для них – не загроза, а головоломка. Вони навчилися відкривати пакети зі сміттям, красти їжу з кафе, чекати біля фастфудів. У деяких містах ворони впізнають конкретні маршрути сміттєвозів і прилітають саме в день вивозу. Ми звикли думати, що інтелект – це щось людське, що мислення потребує великого мозку, мови, культури. Але ворона нічого цього не має. І все одно планує, обманює, горює і грає. Можливо, інтелект – це не привілей, а неминучість. І наступного разу, коли ти побачиш ворону на ліхтарі, просто знай, вона теж дивиться на тебе і робить висновки.